Мама не хоронит детей, сынок. Сынуся. Красивый лежит. На жаль, сегодня наше место в жалобе. Сегодня мы в останній путь провожаем нашего героя, солдата Казубенка, Романа Юрьевича, який народився в нашому місті 12 грудня 78-му році. Він навчався в нашій 31-й середній школі, потім в 19-му профтехучилищі. Тривалий час працював на підприємствах нашого міста, а саме в товаристві «Бетонкомплекс» і «Відтіля» з початку бойових дій, з початку агресії з боку Російської Федерації. Він був призван до лав Збройних сил України, пройшов медичний огляд. По статурі це дуже кремезний такий, красивий хлопець, фізично дуже сильний і був направлений в одну із бойових частей. Тривалий час він там знаходився в Донецькій області, воював, мав дуже високий авторитет серед своїх бойових товаришів, дуже їм допомагав, тому що він майже мав такий досвід, що мог починити, відремонтувати будь-яку техніку. Ну і так само він і робив укреп райони, бліндажі, окопи, споруди. Дуже ще раз нагадую, що він дуже був такий міцний, такий здоровий хлопець фізично і психологічно. Це був дійсно патріот. В ході артобстрілу його позиція чисто випадкова. Не дуже далеко від нього розірвалась міна. І всі не, зразу і не поняли, від чого він загинув. Чисто случайно маленький осколок круглої форми попадає в плече. І від цього воно проникає дійсно в черевину, в його, попадає в серце. І наш Роман Юрійович, наш Казубенко, наш хлопець, наш кременчужанин загинув. Ну, хороший товариш, дуже добра, чуйна людина. До виконання завдань відносився серйозно, дуже відповідально. Скажем так, не боявся, це саме головне. Коли ви з ним познайомились? З качества лідера. Да, він такий, він строгенький і був так, да. Рішучий. Да, рішучий, да. Коли ви з ним познайомились? Познайомилися ми десь рік і два місяці назад. Вже на службі, так, да. Були якісь ситуації, що він допомагав комусь, можливо? Ми завжди всі один одному допомагаємо, бо так, тільки так виживеш, по-другому ніяк. Він крепкий, здоровий був такий хлопчина. Він як дядько був суровий, ну, в плані бойових, в плані бойових дій, от як сказав, так воно і буде. До його багато хто прислуховувався із молодих хлопців, де і вже в возрості, ну, всім намагалися якось, ну, повага до його. А якщо він сказав тихо, значить повага. Тихо. Не раз були такі ситуації, що за ним даже йшли, не знаючи куди, но йшли. І не раз не підвів, ні разу не підвів.